Привіт, дорогі покликівці, і знову дуже рада вас бачити. Ви потрапили на заняття з іспанської мови. І знову сьогодні з нами пані Ангеліна Козаренко. Я впевнена, вона також дуже рада вас бачити. І я з радістю передаю їй слово. Добрий день, пані Ангеліно, вам слово, будь ласка. Hola a todos, hola mis queridos alumnos. Me alegro mucho de ver todos mis alumnos favoritos, мої улюблені учні. Сьогодні план у нас такий. Вивчити, як називаються числа до 100. Там воно буде за одним принципом, це буде не дуже важко повторити те, що ми знаємо, і якщо встигнемо, то вивчимо, як називаються дні тижня. Давайте з вами починати, і почнемо ми от з чого. Будь ласка, хто мені порахує від 0 до 10? Давайте так, від 0 до 5. Тут у нас учасник під ніком Ірина тягне ручку. Зараз познайомимося, Треба як звати. перейменувати, так. Та добре, вмикай мікрофончик, будь ласка. Привіт. Ми тебе вже чуємо. Привіт. Унос, дос, три, кватро, сінко. І як нуль буде? Дзе. Діро. Ну, є. Серо, серо, muy bien. І кому ти ямас? Нікола о Коля. Коля, Валя. Ми зараз Дякую. просто перепишемо, щоб було Коля. Так, правда. Серо, от, нуль. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. Це до п'яти. Оленка, порахуй, будь ласка, від шести до десяти. Seis, siete, ocho, nueve, diez. Muy bien. Будь ласка, Катя, від нуля до десяти. Ще раз, закріпить. Zero, uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez. Yes. Muy bien, buen trabajo. Я дуже щаслива, ви молодці. Добре, зараз буде трошки важче. До 10, окей. З 11 до 15. Ліза. Валя. Вамос. Валя чи Ліза? Скажіть, будь ласка. Ліза, Ліза, Ліза. Ліза, прошу. 11. Один, Так. тресе, каторсе, квенс. Кінце. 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 Запам'ятали, що від 11 до 15 у нас числівники з дивними формами, скажімо так. Далі у нас буде просто дієс і скількість там. Дієс і там сієте, дієс і очо. Muy bien. Тобто, ще раз. Онсе, досе, тресе, каторсе і кінце. А хто мені скаже числівники від 16 до 20? Валюша там тримала ручку. Валюш, попробуємо? Попробуй. Скажеш. Давай. Десять і шість. Дієсе очу. А, дієсейс. Дієс і сейс. Далі. Дієсе сієто. Д'єсі сієте. Далі. Д'єсі очо. Muy bien. Нуеве. І? Вінде. І бенте. Бенте. Так, включаю. Оце поки що ми з вами до 20 вивчили. Включаю, показую. Так. Los números. Ми з вами зараз будемо вчити уже до сотні, але що нам треба знати з оцього? Тут ви прекрасно все знаєте. До 10. Zero, uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez. Від 11 до 15 у нас будуть такі, скажімо,
слова, просто які треба запам'ятати. 11 – онсе, 12 – досе, 13 – тресе, 14 – каторсе, 15 – кінсе. От звертаю вашу увагу ще раз. Літерка Q у І. Q буде зустрічатися тільки от в сполученні з УІ або УЕ. І в цьому випадочку У буде у нас муда, німа. Просто це буде кінсе. Кінсе. Каторсе, кінсе. З 16 до 19 утворюється числівник, оцей, поєднанням 10 плюс 6, 16, 10 плюс 6, 17, 10 плюс 7, 18, 10 плюс 8 і 19, 10 плюс 9. Тобто ми кажемо 10, але ось тут у нас це сета міняється на це, 10 і 6. Дєсі сієте, дєсі очо, дєсі нвиви. Дєсі нвиви. Є. 20 буде бинте. І дуже легко потім, знаючи, що числа до 9, і знаючи числівник бинте, назвати числівники від 21 до 29. Ви просто ось це е міняєте на і, і додаєте 20, 21 – це 20 плюс 1, 22 – це 20 плюс 2. Будь ласка, Аліса, прочитай нам числівники від 21 до 29. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Молодець, тільки ще 23 раз прочитай, будь ласка. 23. Не роби англійською. 23. Не трес. Трес. А так все супер, молодчина. Тобто просто ми робимо 20, оце останнє е змінюємо на і додаємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І так. Далі, як буде 30? 30 у нас буде 30. І що тут важливо запам'ятати? Що якщо у нас і з 16 до 19, у нас от просто це сета мінялося на це, додавалося і так. І в 20, від 21 до 29 у нас е мінялося на і, додавалося 1, 2, 3, 4. То числівники 30. Від 31 до 39, ми просто до слова «трейнта», що означає 30, додаємо «і», «уно», «і», «дос», «і», «трес». Тут оце читається як «і». Будь ласка, Коля, прочитай нам числівники від 31 до 39. І 30 теж. «Трейнта», «трейнта», «і», «уно», «трейнта», і дос, трейнта, і трес, трейнта, і кватро, трейнта, і сінко, трейнта, і сейс, трейнта, і сієте, трейнта, і очо, трейнта, і нуеве. Es todo. Gracias. Muy bien. Buen trabajo. Quarenta. Так. І далі у нас quarenta. Тобто, запам'ятали ще раз. Від 21 до 29 числівники пишуться разом. Разом. Це одне слово. Від 31 до 39 це буде три слова. Тобто буквально це буде 30 і 1, 31. 32 – це 30 і 2. 33 – це буквально 30 і 3. І так далі. І так само у нас буде із... 40, із 50, із 60, із 70, із 80, із 90. І нам треба запам'ятати. 40 – це у нас quarenta. Quarenta. 50 – cinquenta. Cinquenta. 60 – sessenta. І от від 60, від 70 відрізняється
одною буквочкою. Тут оце, пам'ятаєте, seis, тут siete і буде setenta. 80 – ochenta і 90 – noventa. Зараз увага опитування. Аліса, скажи, будь ласка, як буде іспанською мовою 59? Cincuenta y nueve. Cincuenta y nueve. Давайте по два. І давай так, 43. Cuarenta y tres. Ну, ні. Катюша, будь ласка, 28. Bien todos. Ой. Bien ojos. 28. Veintiocho. Так. Пам'ятаємо, що в іспанській мові чисто звука «в», такий як в твоєму прізвищі, волоснова, немає. У них щось середнє між «б», «в» і «в». Тому от таке. Може тут ви, мені розказувала моя знайома, що вона, коли приїжджала в Іспанію і спілкувалася з іспанцем, вона від нього чула фразу «Yo tengo vila, yo tengo vila, yo tengo vila, yo tengo vila». І вона не розуміла, що він має, тому що «yo tengo» – це «я маю». І вона вже думала, що він має магазин «Біла» десь там. А потім вона зрозуміла, що це слово «віла», яке пишеться через «уве», і просто у них немає звука «в» як такого, і воно може чутися і як «віла», і як «білла». Тому отак. І Катя... Тобто ще... я не буду в іспанській голосного? Це дуже цікаво. Воно буде, наймовірніше, воно буде писатися через «уве», але цілком можливо, що тебе можуть назвати і «болоснова». Ну, типу, воно якось середнє між «в» і «б». От чисто «в» немає. От в тому плані. Тобто, тут саме із їхньою вимовою. Тобто, десь більш там південніше будуть вимовляти «більш до «в», десь північніше «більш до «б». Таке от. І, Катя, ще одне. 87. Очета і... Сієте. Очента і сієте. Muy bien. Так. Та-та-та-ти. Давайте Коля. Коля. 54. Мікрофончик, будь ласка. 54. Ага. Cincuenta. Cincuenta y cuatro. Muy bien, buen trabajo. Sí, y давай 92. Noventa y dos. Muy bien, buen trabajo, gracias. Оленка, 65. Sesenta y cinco. Muy bien. І давай 79. Setenta y nueve. Muy bien. Аліса. Так. 33. Treinta y tres. Muy bien. І 27. 27. 27, muy bien. Валюша. 78. 78. Muy bien. І, будь ласка, 54. 54. Кватро. Мої в'є. В мене є питання. Скажи. А
А що, моє ім'я як будуть вимовляти? Бо я вимовляю. Вони будуть вимовляти. Тобто вони будуть. Просто у них, дивіться, тут іде справа не так у написанні, як у фонетиці. Тобто тут іде ось ця фонетика, яка, не знаю, ті, хто вивчають англійську, послухайте, як говорять англійці, британці. Послухайте хоч одне інтерв'ю співачки Адель. І ви зрозумієте, що англійською ви, походу, вчили не ту. Вона ну, просто це страх. Я не можу її слухати, хоча ну, з першого класу вивчаю англійську і, ну, це правда. Тобто, не буде ось цього чистого звука «в». Як у нас, коли це там відкритий склад, от «валя», і ми чітко чуємо звук «в». У них воно буде як «валя» або «валя». Тобто, з якимись відтіночками «у» або з якимись відтіночками «б». От в тому сенсі. Тобто, ну, знаєте, як іноземці вимовляють ваше ім'я. Я ніколи в житті для іноземців не була Ангеліна. Ніколи. Вони не можуть вимовити звук «г», такий, який він є в українській мові. Я була або Анджеліна, або «Ан» і не зрозуміло, що далі. Або вони такі «Ой, добре, можна просто Ліна». Окей. Я була і Агнєшкою, і Евеліною, і Аделіною, і ким я тільки не була. Для них моя буква «Г» в імені – це просто, ну, це катастрофа. Тобто я, якщо навіть брати написання мого імені англійською, то я через букву H – Ангеліна. І вони, якщо вимовляють оцю H, яка в мене як Г, як Х, то це ще куди не йшло, типу Ангеліна. От у них таке виходить. Але чисто моє ім'я, так як воно звучить в українській мові, не вимовить ні один іноземець. Горлову ось цю Г ми можемо тільки ми. Оце гекать і шокать. Ангеліна. Тому, росіяни моє ім'я будуть називати Ангеліна. І в мене було безліч родичів в Росії. От, для них сказати, що я Ангеліна, тільки Ангеліна. Все. Добре. Я хочу сказати, що ви дуже класно попрацювали, я дуже рада за вас. Давайте виконуємо вправу, бо ми тут почнемо за імена і не встигнемо попрацювати. Нам треба прочитати назву іспанською мовою і сказати українською, яке це число. От і все, проста вправа. Будь ласка, давайте по два. Катя, перше. Перші два. К'єнце це 15. Ку-у-і. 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 У-муда. К'єнце. К'єнце. Це? К'єнце. 15. Ну і в'єн. Наступне. Он це 11. 11. Є. Молодець. Аліса, наступні два. Вентітрес, 23. Muy bien. Очента і сінко, 86. Сінко. Сінко. Ой, 87. Це сієте, очента і сієте. Очента і сейс – це 86, а в нас очента і сінко. Давай рахувати. Uno, dos, tres, cuatro, Сінко. 5. Так, 85. Муй в'є. Так, Ріна, будь ласка. Сінкуента і дос. Сінкуента і дос. 50. І дос. 52. Sí, es verdad. ¿Y? Yes. ¿Sí? Молодець. Оленка, наступні два. Нуеве, це 9. Венти, кварто, 24. Muy bien, buen trabajo. Коля, наступні два, будь ласка.
Тресе – це 13. Сетента і сейс – 76. Muy bien, buen trabajo. Клас. Валюша, наступні два. Zero – це 0. Прочитай, будь ласка. Катрос. Каторсе. Каторсе – це 40. Онсе, досе, тресе, каторсе. 14. Зразу, щоб ви це не путали, тому що у мене була ця хвороба, коли я путала 14 і 40, чесно. У мене таке теж було, я теж людина. Ось, 40, 40, 14, 14. Не плутаємо тресе і 30, кінсе і 50, там, і так далі. Добре. Ідемо далі. Так, а хто у нас ще сьогодні не відповідав і може хоче? Всі відповідали. Так, начебто всі. Добре, тому питаю тих, у кого підняті руки. Тому піднімайте руки смайликами, щоб я вас питала. Катюша, будь ласка, наступні два. Сесента і охочо. 68. Sí, es verdad. ¿Y? 40, 40. Muy bien. Будь ласка, давайте, Захар, наступні два. Готується Аліса. Дусе, це 10. Дієс, це 10, а потім онсе і досе. Онсе, 12. Muy bien. І? Новентра зараз. Прочитай повністю. Новента і нове. Новента – це нове. На яку циферку похожа? Із десятка першого. Яка звучить як нуебе? Нуебе – це яке число? Нуебе – 9, а новента – це 90. І новента і нуебе – це скільки? 99. Новента і нуебе. Sí, es verdad. Аліса, давай наступні три, там далі ще одна вправо буде. Трейнта і сьєте, це буде 37. Muy bien. Вейнте, це буде 20. Угу. І сесента і сьєте, це 77. Сесента. Не сетента, сесента. А, тоді це 67. Ага. Я хотіла ще сказати, що американці моє ім'я вимовляють як Алиса, вони не можуть сказати Лі. Мою фамілію вони говорять не Крю, а Крюкова. Через і через трішки, навіть через Ю. Якось. Я вам більше скажу. Я подорожую з Олексієм. І для них Олексій, а в паспорті ІІ. Просто літерка Y і літерка Y. І для них це просто нереально. Тому треба з тим миритися. Тому от. Давайте, у нас є циферка. Її треба правильно назвати. Будь ласка, Коля. Також по два. Бентікватрос.
Muy bien. ¿Y? 55. 55. 55. Buen trabajo, Катюша. Noventa. Sí, es verdad. ¿Y? Поднимаю, 77. О, я просто забула, вимкнула. Сьєнта і... Сьєнта і... Тільки не сьєнта. Сьєтента і... Сьєтента і... Сьєтента і сьєте. Muy bien, gracias. Будь ласка, Оленка. Diez. Muy bien. ¿Y? Cuarenta y ocho. Muy bien. Вас працює прекрасна пам'ять. У мене такої пам'яті в дитинстві не було. Аліса, наступне. Treinta y uno. Muy bien. ¿Y? Sesenta y dos. Muy bien, класс. І Валюша, останні два, будь ласка. Ochenta y cuatro. Muy bien, і? І sesenta y seis. Слухайте, ви якісь унікуми, я вам чесно скажу. Ви бачите, що ви робите? Ви усвідомлюєте те, що ви робите? Бо я в такому приємному шоці. Я думала, що ми зараз будемо на цьому сидіти. Просто, я не знаю, хвилин 40. Ви величезні молодці. Я вами дуже сильно пишаюся. Усіма. Ви розумієте, що ми почали... Трошки більше 2 місяців тому. Ви вже говорите числівниками. Я вважаю, що це дуже-дуже класно. Добренько. І трошки нових слів. Шушуть. Це слова, які пов'язані із днями тижня. Окей, питання. Коля. Quantos días nosotros tenemos? En nuestra semana. Siete días. Muy bien. Y puedes... hablar sobre él. ¿Puedes decir estos días? Ok. El lunes, el martes, el miércoles, el jueves, el viernes, el sábado. El domingo. Sí, es verdad. Можна дещо сказати? Кажи, Коля. Це тут перший раз, що на цьому році, так що... Я помітила, я... Просто мені допомагала мама моїй мами, так що... Ти вже вчив іспанську до цього, я це помітила. Взагалі до цього я тільки мені допомагала мама моїй мами, бабуля. Ага. Я зрозуміла. А як бабуля буде іспанською? На букву А. Абуела. Sí, muy bien. Так. Будемо тебе чекати на наших наступних занять. Ще раз. El lunes – це у нас понеділок. El lunes. Después tenemos el martes. Martes – це вівторок. El miércoles – це середа. Звертаю вашу увагу на наголос. Miércoles.
Іль хуєвес. Це четвер. Боже, вже вилучило слово четвер з голови. Іль б'єрнес. П'ятниця. Іль сабадо. Це субота. І іль домінго. Неділя. І що нам треба про це таке знати? Якщо ви пам'ятаєте, ми з вами вчили відмінювання дієслова «сер». Пам'ятаєте, таке було? Пам'ятаєте. І що? Із датами ми вживаємо теж дієслово «сер» у правильній формі. Це у нас буде форма «с». І якщо у нас буде фраза «сьогодні», який сьогодні один тиждень? Вівторок? Ой, то буде ой, ес, мартес. Сьогодні вівторок. Ой, ес, мартес. Тобто, тепер я вас кожного разу буду питати, який сьогодні день тижня, коли ми будемо працювати на уроці. І давайте, окрім цього, ще ми з вами запишемо ще трошки нові слова, і на цьому ми будемо закінчувати. Старші класи, мабуть, знають, що це таке. Це лінія часу, яку будують на історії. Ось у нас є момент, який називається сьогодні, і сьогодні у нас буде ой. Ніяке не хой. У нас тут не панки хой, у нас ой. Ой – це сьогодні, а чи не читається. Ой – це сьогодні, зараз. Цей моментик. Якщо нам треба сказати, що щось було вчора, en pasado, в минулому, то вчора буде ayer. А якщо це було ще раніше, аніж вчора, тобто позавчора, то це буде ante ayer. Тобто сьогодні – ой, вчора – аєр, позавчора – анте аєр. Як же нам казати «sobre nuestro futuro» – про наше майбутнє? «Маняна» – це завтра. І так само у нас буде ще, дивіться, тут дуже цікаво. «Маняна» – це завтра. Але може ще вживатися у сенсі ранок. Тобто, от як воно пише в словнику, parte del día que transcurre desde el amanecer hasta el mediodía. Тобто від такого ранку і до медіодія до 12-ї. Ось маняна. Тобто, але вживається часто у сенсі завтра. Пасадо маняна. Післязавтра. І, що дуже цікаво, іспанці не придумали одного слова для того, щоб назвати вихідні. Ну, немає. От, ну, у нас там є там, в англійській мові weekend, українською вихідні. Іспанці називають вихідні el fin de semana. Буквально кінець тижня. Тобто, наприклад, yo quiero ir al cine al fin de semana. Я хочу піти в кіно наприкінці цього тижня, себто на вихідних.
Але канікули – vacaciones, і так само відпустка – vacaciones, vacaciones veraniles, літні канікули будуть. От. Але слова для вихідних у них як такого немає. От на цьому ми сьогодні і завершимо. Дописуйте, що тут ви дописуєте. І далі будемо говорити. Так, Захар, ще раз питання. Que día es hoy? Hoy. Hoy це сьогодні. Тільки не хой. Ой. Піця, ми ж не на панк-концерті, щоб кричати хой. У нас ой сьогодні. Ой. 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 Ой, потім es і вівторок. Ой, es. Ой, es martes. Сьогодні вівторок. Ой, es martes. Muy bien. Все. І якщо там завтра буде середа, і вам запитають, que día es hoy, то ой, es miércoles. І так далі. Коля, яке питання в тебе? А завтра... завтра на який час приходить? Типа так же само на той час, який ми на сьогодні прийшли? А якщо у нас, наприклад, там завтра буде середа, то це, по-перше, буде майбутній час. Да. Тобто mañana será miércoles. Але ми поки що говоримо тільки про теперішній час, про пресенте, тому ми ще поки це не вчили, ми тільки-тільки почали. Ну, ayer там fue el lunes, тобто вчора, та, вчора був понеділок. Ось, ми сьогодні, ми зараз сидимо тільки на теперішньому часі, до того ж ми розглянули тільки дієслово ser. Ось. На курсі ми ще з дівчатами розглянули дієслово estar і їх різницю. От. Якщо цікаво, долучайтеся до курсу. От. Я думаю, що, можливо, ми запустимо потім ще один курс, трошки інший. Тобто зараз ми з дівчатами більше говоримо про зовнішність, про опис зовнішності, про характер. Ось. А, чи буде завтра іспанська? Завтра не буде. Я не так, можливо, зрозуміла питання, сорі. Але от як... Чи правильно, Коля? Ні, просто. Я просто так, щоб просто задати вопрос. Ну, а. Я ну, ще не ходжу в школу, так що... Цей рік вже піду, так що... Не знаю. А quantos años tienes, Коля? Я 9. Тільки давай іспанською, якщо вже ти ж мене іспанською зрозумів, то quantos años tienes? 9. 9. Sí, es bien. Який клас. Якщо цікаво, то долучайтеся, ну, у нас вже місяць курсу пройшов, але в нас ще є 2 місяці, і ми там будемо займатися теж дуже цікавими справами. А чого 2 місяці? У нас курс триває 3 місяці, з іспанською це платний курс, де ми трішки поглиблено це все вивчаємо, і місяць ми вже з дівчатами займаємося, ось, і лишилося ще 2 місяці. Я думаю, що потім щось теж буде цікаве, щось ми ще зробимо. Ось. Просто, взагалі я народився 18-го, блін, можна якось той. Блін, то що в Італії вже побував, так що... Ти в Італії народився? 18 січня, мама підказала. Ага, 18 січня. Іль, 10... 2000... Та я знаю. 2013 року. Взагалі все підказую. Я зрозуміла. Круто. Чи є у вас питання щодо сьогоднішнього уроку? Ми будемо ще займатися. Приходьте, я буду дуже-дуже рада. Ми Так значить, в четвер будемо? В четвер, ні, це в четвер у нас
у нас курс, а заняття на поклику безкоштовні у нас у вівторок о цій годині кожного тижня. А чого тільки вівторок? Тому що є ще інші заняття, на жаль. Ось, поки що в нас тільки вівторок. Але є ще... Типа, якщо я буду ходити на ваші всі заняття, значить у мене завжди буде той. Ну, типа, що я весь тиждень буду ходити на ваші заняття і все. Ну, на поклику є різні заняття, різного спрямування і різні предмети там вивчаються, скажімо так. Іспанська у нас тільки один раз на тиждень зараз, це 17.00. Але, окрім цього, є ще платний курс з іспанської мови, який я веду. Він у понеділок на 18.00 і четвер 19.00. Якщо буде цікаво, то напишіть нашим модераторам і можна буде до нього долучитися. Поняв. Буду рада бачити. На цьому сьогодні все. Я вам дуже-дуже вдячна, тому що ви просто, ви мене дивуєте і дивуєте настільки приємно, я не знаю. Мене ж піднявся настрій сьогодні. Ви молодці. Я бажаю вам дуже-дуже гарного тижня. І hasta el miércoles. Ні. Hasta el martes. До вівторка. Hasta la vista. Все. Всіх дуже сильно обіймаю. Дуже дякую, пані Ангеліно, за чудове, головне корисне заняття. Я спостерігаю за дітками, і кожен раз вони розмовляють все краще та краще. Я теж ними дуже пишаюся і захоплююся їхньою швидкістю, як вони схоплюють знання. Справді, ви чудові, і пані Ангеліно також. Всім сердечко, до побачення, гарного дня.